Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і ви ж уже в курсі, напевно, що я... А тут не така. Не така, так, да, друзі. Сьогодні, на жаль, буде провальний ефір. Неважлива розмова з нецікавою людиною. То... Саме так, друзі, ви самі зрозуміли. Перемикайтеся, займайтеся важливішими справами. Так, да, друзі, одразу попереджаю, ефір буде провальним, ви все собі розумієте. Да. Ну, а якщо... Власне, і на все добре. Ну, а якщо серйозно, друзі, ви зрозуміли, що сьогодні нашим гостем стане, я хотів сказати, гість із сонячної Галичини, знаєш, так, враховуючи, скільки разів у Львові приблизно йде дощ. Хороша шутка, ага. Ну, погодься, це чуєш Міхур Європи, там, тра-та-та, от це все. Ладно, друзі, насправді ви, звичайно... Я любов до Галичини, да, давно вона... відома. Палка. Ну, якщо серйозно, друзі, це Богдан Процишин, якого ви, я думаю, прекрасно знали до війни, та й зараз, як дуже відомо. От як би це правильно... Давай утримаємося від минулого часу, там, знали, любили. Ну, мало ли, може тебе хтось не знає, Процишин, почекай. От в даний момент. О, ці щасливі люди. Нещасливі, давай скажемо. Щасливі. Ну, якщо серйозно, то, звичайно, відомий дуже сатирик, ведучий, імпресаріо, як би правильно сказати, ну, вже тепер... Ротом. Как? Правильно сказати, ротом. Ага, добре, окей, молодець. Зокрема, на телебаченні. Відповідь правильна, відповідь приймається. А зараз воїн, який батальйон, ну, не суть важливо. Не можна називати військ... номер військової. Ну, коротше, військової тероборони назвемо це. Що значить фаховий журналіст? Да, і да, не да. Знає наказу Міністерства оборони. Стапе. Про засади спілкування. Окей. Кстати, ти знаєш, я, до речі, не знав, що не можна саме батальйон там називати. Не можна номери військових частин, локації, кількість і т.д. Навіть... Так скільки у вас там солдатів? Хороша спроба. Давайте ще, да? Виводьте. Ти це ВСПшників кличеш, да? Пацани там, кава там. Ладно, ну тобто ви зрозуміли. Насправді, я ж кажу, Богдан зараз, він насправді майже півроку перебував, ні, брешу, 4,5 місяці. Перебував на Донбасі, там, де мав, там, де на Донбасі, да. А зараз він буде, не сподіваюся, у нього ще буде час дещо почати цікаве знімати свої відео і так далі. Тому от питання таке, чи є у нас шанс, що невдовзі ти нас порадиш якимись прекрасними піснями, там, наприклад, на мотив Круга, наприклад? Круга, чому Круга? Ну, це, знаєш, джерела повідомляють, що... Фраєр здав назад. Да, пан Богдан шукає, де б сказати так, знайти таку пісню, яка побольніє вжарила російських хутирків, яких тепер ще, знаєш, у них петушині роти вже формуються і так далі. Ти не чув про це? Я тобі серйозно кажу. А, петушині роти. Петушині роти, да. З Тамбовщини, да. Тобто ти ж розумієш, тут якби без цього ніяк. Ну, там. Без контексту, це ми з тобою розуміємо, напевно, глядачам треба пояснити, що такий персонаж, як Пригожин, як його звати? Євгеній, по-моєму, Пригожин. Ну, як... чи не байдуже. Хотів я інше слово вжити, але чи не байдуже. Значить, якийсь там, значить, Пригожин, це є там конфідент Путіна і власник ЧВК, як це? Часна воєнна компанія Вагнера. Приступив до вербовки своїх солдат у місцях позбавлення волі. Вот. А в місцях позбавлення волі з давніх давен завелась традиція, що ті, хто засуджені за статеві злочини, стають опущеними. А опущені – це довга історія, яку ми зараз не будемо вам розповідати. В общем, повірте на слово. Отже, з таких персонажів формуються цілі роти. Чи не хочеш ти її увіковічнити, присвятити пісню? Чи не хочу я такі роти? Ні. Ні, ти ні. Увіковічнити, скажімо, сам факт появи такої херні. Я працюю в цьому напрямку. Чому ж я тобі кажу, там Жиган Лімон, там мальчишечка красивий, всі діла. Симпатичний. Ти не знаєш класику. Чесно, ну я пам'ятаю, у мене був інший улюблений персонаж, якого звали Толік Фуфаєчка. А знаєш чому? Що це таке? А у нього була така пісня прекрасна, яка звучала приблизно так. А у кафе Мітєліця три мужика метелиться, і снег, що там позьомка стелиться, а далі не пам'ятаю. Але от це три мужика метелиться на мою некрепшу дитяча психіка, просто була три мужика метелиться, яка риба. Гарна гра слів, що я зацінив. Добре, окей, Богдане, ну давай перед тим, чисто поржать, давай поговоримо про...
те, що ти бачив, де був, ну, що можна розказувати за цей час. Розкажи, будь ласка, як ти попав в армію, як для тебе починалася ця війна, як ти попав на Донбас. Ну, я маю на увазі з того, що можна розказувати, звичайно. Ні, ну, як попав, як більшість, напевно. Ну, тобто 24-го числа, там, закінчивши до 10-ї всі нагальні справи, я просто пішов в штаб ТРО, написав заяву. 25-го я вже був, скажімо, на місці формування нового батальйону, і, власне, ми приступили до його формування. А чому? Тому що не міг на той момент якось поступити інакше. Ну, думаю, якось так. Потім за якийсь час нас перекинули відразу на Донбас. В район Слав'янська, отак. Я думаю, так можна говорити. Ну, да, напевно, це. В район Слав'янська, де ми виконували свої бойові задачі. І продовжуємо виконувати. От що насправді з, скажімо, ну давай так, от перший місяць, ще поки ви перебували на Львівщині, от що тебе тоді найбільше вразило, якісь моменти людські і так далі? Бо ти людина дуже спостережлива, тому мені от дуже цікаво так пробігтися по твоїх спогадах. Ну, ми вже говорили, звичайно, з Богданом до ефіру, він правильно каже, що, знаєш, всі ці речі сплітаються в якийсь такий єдиний клубок, і іноді дуже складно з нього щось вичленити, але спробуй. Ну, більше якісь емоції поки що зараз в голові, а якісь такі, ну, от окремо взяті історії, мені реально складно щось таке пригадати. Ну, звичайно, шикарні стендапи начштаба перед строєм, де він розказував, які ми молодці щовечора. Це було незабутньо. Незабутньо. І, на жаль, я це не знімав на камеру. А шкода, шкода. Люди найкраще, найгірше, це завжди люди. От вони і запам'ятались, ті, хто прийшли добровольцями в перші дні, ті, хто почав формувати цю нову, фактично, нову військову частину. Ну, які продовжують і служити, працювати, виконувати свої задачі. Ну, от, якщо... Чому люди, які, ну, деякі там в житті не то, що не тримали в руках, не бачили автомат в реалі. Ну, але у них 24 числа у них не було думки, питань, думок. Причому там, ну, як цікаво ж було, нам кілька раз пропонували до складення присяги, там пропонували, що виходьте зі строю, піздуйте додому. Ну, хто не може, хто там, і, ну, вкрай небагато людей так поступило. А вони якось пояснювали свої дії, чому так було? Слухай, ми не питали, ну, вийшов, пішов, ну, це твоє право, це нормально. Ну. Угу. І просто розумієш, чому я питаю, тому що, ну, от... Тобто такі теж були, да, тоді, от ті, хто прийшов спочатку, а потім типу. Да, за якийсь час, там, за тиждень, за кілька днів, кажуть, це раз за три, по-моєму, от стрій, ага. І типу, дають шанс. Не хочеш, іди, все. Нема питань, ну, тобто. Твоя справа, да. Так. Ну, небагато було таких людей, але я, ну, це їх вибір. Тих, хто залишились в строю, це їх вибір. Угу, угу. Я так розумію, що на Донбас ви поїхали десь уже в квітні, тобто в саме розпал, коли вже там почався цей наступ російський, і там, де почався вже жесть. Кінець квітня. І я так розумію, звичайно, що ви коли почули, куди ви їдете, ну, скажімо... Ми були дещо збентежені. Ну, це м'яко сказано, друзі. Просто ви згадайте, що було в квітні-травні, особливо на цьому напрямку, в тому числі, куди потрапила частина Богдана, ви зрозумієте, що насправді це він дуже м'яко сказав з приводу збентеження. Ну, просто ми на телебаченні, а як би я ж не бажаю зла телеканалу «Київ». Він тобі теж. Але я тобі скажу всі... Сказати тими словами, якими би можна було максимально правильно передати ситуацію. Це був порив героїчний, який можна порівняти з давніми греками. В момент, коли саме так. Висаджувались біля Трої. А? Ну, десь так, так. Не так. Біля на Троєщині? Біля Трої. Бачите, людина вже в темі, да? Абсолютно. Окей, а от якщо брати саме вже от момент перебування саме на фронті, теж, знову ж таки, от що для тебе було найтакі якісь от речі, які от для тебе, ну, от більше все запам'яталися, які тобі більше все врізались в голову? Позитивні, негативні, ну, от будь-що. Це, я ж кажу, зараз насправді най... От не всі це розуміють, але повірте, друзі, зараз найважливіше зберігати оці от ситуації, тому що потім, коли війни ще буде довго, більше, ми будемо забувати ці моменти. А треба це пам'ятати, тому що це те, що потім треба буде і меморіалізувати, і в книжках, і так далі, тому згадуй.
Це важливо. Ну, я от чіткий такий яскравий, звичайно, спогад. Це прям перший ранок на Донбасі. 5 ранку. Мені треба було вийти на двір. Ну, треба було. Ну, я вийшов, от стою, роблю те, що треба. І от зліва починає наростати реактивний звук, а я озираюсь, ну нема нікуди там нирнути, сховатись. Нічого, да? Та, нема нічого, тільки приїхали. Ну, і думаю, ну що, ну які в мене варіанти? Ну, і стою далі, от роблю те, що стою. А звук наростає, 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 а я стою, ну і от процес триває. Він не пришвидшився, пробач. Ні, ти знаєш, от ні потужність. Ладно, давай без. Коротше, процес триває стабільно. Стабільно, це добре, так. Да. Звук виходить на якийсь там пік. Процес триває. І звук починає, ну, типа, стихати. Я розумію, ну ця не моя. І я завершую процес, звук зник. Оце да, це так запам'яталось, бо це перший ранок. Просто от доброго ранку. З приїздом. Привіт, любі галичани. Оце так, це незабутньо було якось так. Дуже символічно, бо перший ранок. Тобто перший снаряд, грубо кажучи. Ну, це не був снаряд. Це була ракета чи що? Ракета. Ну, ще згадую. От, насправді, блін, да я просто ж хочу, щоб ти порозказував, ну, якісь речі, які ти мені розказував там в приватній бесті, які навіть можна говорити. Наприклад, перша зустріч з, ну, Богдан не впевнений, але напевно це були хаймарси. Певно, перша зустріч. О, це ж, ну, ні, я не впевнений, чи це хаймарси, але це, друзі, тут пощастить тим, у кого гарна уява. Тут треба візуалізувати. Значить, спочатку треба зрозуміти, що за локація. Значить, локація — це ангар. Ну, дирявий. Ну, досить дирявий старий ангар. Ніч. Ніч. Яка місячна? Зоряна. Ніч, я не знаю, чи була місячна, але це швидко помінялось. Значить, дирявий ангар. Ніч, тиша, всі сплять. Я сплю, ну, все шикарно. І раптом я прокидаюсь від, ну, того, що прямо, ну, от десь от біля цього ангара щось є, щось працює. І це було найжахливіше. Значить, от в ці дірки в ангарі починають бити проміння світла, і воно чомусь різнокольорове. Так, це дискотека була, я думаю, да? Там щось працює, над тобою все реве, і весь ангар, блядь, як дискобол. І ти, як мудак, значить, на розкладушку от сів, і ти розумієш, що, а що я маю робити? От, і це от все от як дискобол. Якщо би ще хтось на телефоні включив там YMCA, я би просто з розуму зійшов, так остаточно би. От так, ну, але кажу, це треба бачити. Так, я одного разу побував на нічній дискотеці. Да. З діджей Хаймарс. Да. На якісь такі з 80-х, ну, бо все-таки дискобол. Ну, я тобі Сісі Кетч ще пропонував. Ну, повторюю, я не впевнений, чи це Хаймарси. Ми не бачили. Ми бачили тільки... Ні, ну, то, що воно різнокольорове, то, напевно, щоб це могло ще бути. Ну, повторюю, я не такий спеціаліст. Так, добре. Ну, це був, ти хочеш сказати, найстрашніший момент твого перебування там, якщо без жартів? Та фіг його знає, чи він був найстрашніший. Ну, там, ракету збило ПВО прямо над головою. Теж було досить бентежно. Бентежно? А як я це маю? Ми ж на телебаченні. Бентежно. Це смішно, так. Як би було на фронті? Бентежно. Бентежно. Це бентежно. І так Іван Франко, знаєш, так тихенько по голові. Молодець, хлопчику, молодець, правильно сказав. Як парость виноградної, хулі. Ох. А от тут уже Франко сказав отак от. Не можна, сину мій, ти порочиш
Зараз як влуплю цю скалу. Да. Скалою. Скалою. Згадуй про це, Шин, давай, тому що насправді жарти жартами, але це ж дуже цікаво. До речі, чим ти займався? Про це ж можна сказати? Я начпрод був. Друзі, це та людина, яка робила так, щоб наші сонечки було що жерти. Абсолютно вірно. Так точно. Розкажи, будь ласка, якісь цікаві історії з начпродівського, так би мовити, побуту. От з начпродівського особливо цікавих не було. Це робота, слухай, це рутинна робота тилу. Угу. Насправді. Тут немає ніякого там геройства чи ще чогось. Просто тобі треба, щоб твоїх бійців було що їсти. От і ти цим, над цим працюєш. Були якісь замовлення там? О, замовлення. О, от розкажи, будь ласка, про це. Я... Це військова таємниця. Бо якщо я розкажу замовлення, ну, хоч це підірве віру в ЗСУ. Ну, я не знаю. Там... З свого боку можу заспокоїти глядачів. Армія має що їсти. Цим все гаразд. Ну, якщо, звісно, у вас у вашому підрозділі начпрот не дурак. До речі, хотів спитати такий момент. Ну, прям цікаво. Тобто, я так розумію, що насправді от є така не те, що ілюзія, що люди дуже багато їдять. Насправді, я так розумію, на фронті зовсім не багато їдять. Ні, там якось не хочеться. Угу. Ну, ти казав, що люди взагалі в основному раз на день їли, на самому нулі. Ні, ну просто, ну, по-перше, одна з історій – це те, що, ну, дуже погана історія, коли тебе поранять, не дай Бог. Поранять на повний шлунок, але, ну, навіть не це головне, все одно, ну, це нерви. Угу. Бути там – це завжди стресова ситуація. Неважливо, працює щось, не працює щось, неспокійна ситуація. Все одно психіка людини постійно перебуває в стресі. І, ну, їсти просто не то, щоб сильно хотілося. Ніхто стрес не заїдає, да? Коли спека, ще донедавна там, ну, трималась досить таки жарка погода, так само не дуже хочеться. Зрозуміло. Але це все дуже індивідуально, ну. Ну, так, знову ж таки, про харчування питання. Ну, я так, ну, від дуже багатьох бійців, які прямо напередку, то там, звичайно, мова про те, що люди просять завжди їм привозити щось, от, типу, а-ля, там, галети, шоколадку, чи чому, тому що, ну, типу, нема часу готувати, від вогню приліт і так далі. От ви там готували, ну, так би таке, мовити? Звичайно. Ні, ну, дивись, ми там готуємо, тому що це передбачено. Тобто, ми мусимо готувати, угу. Бо у нас ніхто гаряче харчування не відміняв. Конечно. Тому працюють польові кухні. Угу. Це одна історія. Тобто польові кухні працюють, готують. Відповідно, ми все це в термосах возимо на позиції. Ну, знову ж таки, коли є можливість доїхати, ну, да, до позиції, бо день на день неподібний. Але, ну, на позиціях, в принципі, завжди готують, звичайно, там. Ну, знову ж таки, якщо це не суперечить здоровому глузду і вимогам безпеки, бо ті ж дими там і всякі такі речі, вони деколи, скажімо так, зайва штука. Абсолютно. Тобто, по факту, виходить, що... Але, дуже... знову ж таки, є газові балони. Ну, слухай, є питання з харчуванням. Я чув історії, там, скажімо, про погане забезпечення. Я вони, теж. Вони мене чомусь завжди дивували. Бо у нас, в принципі, якихось критичних там моментів. Да, деякі були, ну, наприклад, на перших порах, коли ми вийшли тільки на бойове завдання, ну, були там перебої з хлібом. Ну, це були, ну, просто це було пов'язано з тим, що величезна маса, ну, бригада ціла виїхала. Треба було налагодити цю логістику, розрахувати кількість там, ну, але за якийсь час це все вирівнялося. Так само по всьому іншому. Тому, ну, я не знаю, з чим пов'язані проблеми в інших підрозділах. У нас особливих не було. От мене... Хоча все одно всі голодні. Ну, якщо вірити чатикам. А, ну да, наші сонечки, ну, всі голодні. Начпрот козьол. Це нормальна тема. Я до цього спокійно ставлюсь. Мене в Фейсбуці ненавидять мільйони, тому ненависть кількох сотень мене мало турбувала. А те, що у них в наявності табельна зброя? А у мене ж теж. Ну-ну. Дай Бог. Ну, задам тобі одне питання, дуже неприємне. Можеш на нього не відповідати, якщо не хочеш. Але
Це питання про те, що, ну, і про це постійно ми бачимо, що русня постійно бухає на передовій в тому числі. Чи є ця проблема в українській армії десь, чусь, може без підробиць, але просто, ну, я впевнений, що хто-хто, а начпрот про це точно знає. Друзі, вірте в ЗСУ. Сколь много в твоїй усмішці, пане Процишин. Я тебе зрозумів. Ну, не міг не спитати. Ну, спитав. Легше стало. Ні. Хочеш про це поговорити? Ну, так, але ні. Да, я думаю, ми... Це, знаєш, той випадок, коли що називається «Земльом для ясності». От. Ну, і щоб закінчити тему твого, так сказати, начпротства. От мені от дуже цікаво якість харчування, от, наприклад, я маю на увазі от, якісь пайки, наприклад, от, порівняти. Ми колись просто от робили таку штуку, ми порівнювали різні пайки, різних там народів, різних армій і так далі. От мені просто дуже цікаво, може, от у тебе, як у начпрода, є, от який пайок чиї армії, наприклад, є найкращим, що там любили. Яких його знає? Ми мали справу тільки з британськими і з голландськими, по-моєму. О, голландських, до речі, я навіть не знаю. А голландські я навіть не брав, тому що вони були дуже, по-моєму, це голландські були. Вони були дуже дивно задумані, тобто це не був на одного бійця зразу пакет, пакет, а це були ящики, які треба ще було додатково, ну, типа там ящик з супами окремо, ящик з із них ще треба було формувати індивідуальні, а ну на це не було ні часу, ні ресурсів. Тому. А британські, так, да, дуже. Ну, ці от паляниці, вони ну, мало смачні, але абсолютно функціональні. А українські наші? А наші українські пайки? Знаєш, не стикався. Теж в українській такі в зеленому такому. Ні, не стикалися. Тільки Британія, оця от паляниця. Цікаво. Ще кажуть, що дуже цікаві, до речі, всі люблять нібито французькі дуже, тому що там, типу, всякі смачненько. Ну, не в курсі. Я зрозумів. Британія, кажу, абсолютно функціональний, тобто там є все, що треба, щоб нормально день прохарчуватися. Ну, це сухпайок, що ти в нього? Нічого, ні, так вони навіть і смачні бувають, насправді. Це ж періодично. Як повезе. Вони, кстати, не одинакові. Це, до речі, так. Я от спочатку думав, що вони всі абсолютно одинакові. Ніфіга, у них у всіх щось інше лежить. Я зрозумів. Ще ж, друзі, повертаємось до розмови з паном Процишиним, який у нас... На жаль, повертаємось на жаль, до розмови. Да. На жаль, що Процишин, на жаль, що Богдан. Да. Да. Тож ті двоє, хто залишились біля екранів. Троє. Троє. Знаєш, хто це? Дивись. Це моя мама, я забув. Ні, да. Оператор. А, у нас нема оператора, я забув, сорі. Так що двоє. Окей. Знову вас вітаю. Да. Ну, а якщо серйозно, то дивись, хотів тебе от що спитати. Ну, розумію, що ти, звичайно, там не займаєш посаду в Генеральному штабі і так далі, але ти просто розумна і родовна людина, яка все-таки бачила війну вже не по, знаєш, зведеннях в інтернеті, а бачила її кожен день досить довго. Ну, ти, я думаю, прекрасно в курсі про те, що русня... Слухай, ну, я навряд чи те, що зі мною там відбувалось, можна сказати, що я бачив війну. Ну, ти ж її бачив, вона ж перед... Ну, я її бачив, це одне слово чи два. Ні, слухай, ну, війна — це ж така історія, ну, навіть не всі ті, хто прямо стоять на нулі і завжди стріляють, буває різні, ну, окей, позиції, добре. Ти ж... Давай що питання. Я тобі пояснюю. Коротше, питання просте. Дивись, ти ж, звичайно, чув про те, що русня оголосила про часткову, по факту, мобілізацію повну, це можна не сумніватися. Да. І в мене питання таке, наскільки це, з твоєї точки зору, може переламати хід війни, як ти оцінюєш взагалі здатність Росії переламати той хід, який йде зараз, який стратегічно веде тільки до поразки Росії, і ніяких варіантів це змінити нема. Чого я маю думати за Росію? Я розумію, за них думати точно не треба, вони самі помиляться. Це те, що відбувається в Росії, якось міняє наші задачі? Ні. Я відповів на твоє питання? Не зовсім. Мені цікава, ну, твоя... Ну, пофіг, розумієш, тому що в тому сенсі, що... перемога України в цій війні, а коли я говорю ця війна, я не говорю про війну, яка почалася 24 лютого 22-го року, і не війну, яка почалася в 14-му році. Я маю на увазі екзистенційну війну України і Росії. Перемога в цій війні навіть знаходиться не на кордонах
визнаних України, вона знаходиться, на жаль, в Москві. Тобто, ну, поки ми чи світова спільнота з нами на вістрі не знищить Росію в тому вигляді, в якому Росія існує на сьогодні, ця війна не завершена. І Україна перемоги не досягла. Бо щойно ми зупинимося, наприклад, на кордонах, визнаних там міжнародним правом, то навіть з Кримом включно, і дамо Росії паузу, Росія отряхнеться по-їхньому, збереться знову з силами, які там збере, баби наражають, і у нас вернуться до нас ті самі проблеми. Тому, ну, оголосили вони мобілізацію. Ну, я на це ніяк не вплину. Ну, чому? Якраз можеш. А задачі наші, що я можу зробити? Демотивувати своїми, наприклад, піснями. Абсолютно вірно, так. Ну, це само собою. В тому числі. Це само собою. Але мається на увазі, від того, що сказав вчора, чи сьогодні, чи скаже завтра, чи зробить Володимир Володимирович Путін, щоб він здох. Наші задачі глобальні, стратегічні, вони не міняються. Ми або закінчимо нарешті цю війну, яка триває століттями, або її доведеться закінчувати нашим дітям, внукам, я не знаю, правнукам. Або ми зараз це доведемо до кінця, або, ну, хтось буде розраховуватись по наших рахунках. Давай так, перепрофілюю це питання. Перезадам, точніше. Тобто ти людина, яка дуже добре вмієш тролити, скажімо так, Росію, робив це і до війни багато разів, причому використовуючи їх же культурний код, що насправді найбільш цінне, я б сказав. Просто зайдіть на канал Богдана Процишина в Ютубі і все зрозумієте, якщо раптом ви досі... Наслецький. Почти, так. Да. Якщо ви раптом не знайомі з його творчістю, зайдіть і поцікавтесь. Але... От як тобі здається, це, напевно, найголовніше питання. Зрозуміло, що, ну, тобто так, давайте, я просто хочу всіх втримати від таких шапкозакидницьких настроїв, мовляв, та, там, типа, ха-ха-ха, пішли нах, ми тут всіх унавозимо. Це не так просто, друзі. Повірте, сам факт великої кількості ублюдків, ну, він збільшує наші проблеми. Це проблема. Збільшить наші втрати, в першу чергу. Звичайно. За будь-яких обставин. 100%. Тому що, і наскільки б вони там були некваліфіковані, погано обмундировані, я не знаю, там, з поганою технікою, ну, їх просто дофіга. Власне. Один мій недурний знайомий сказав, що Бодя з Русньою воювати, ну, мовою оригіналу скажу, це як грати в шахмати з дебілом. Просто у тебе 16 фігур, а у нього 150. Смішно, якби не було так сумно, знаєш. Ну, тобто, ну, це, без сумніву, це проблема, без сумніву, ну, друзі, а, ну, я не розумію, що хтось думав, завтра війна закінчиться. Да, таких чимало, я тобі скажу. Тим більше їм розказують, це на єдиному телемарафоні. Мав сьогодні вийти, хтось розраховує і скаже, добрий вечір, я здаюсь. Там. Було б неплохо, да? Но, на жаль. Є мій білет в Гагу. А, ну, у нас же не літають самоліт уже в Гагу. Ну, будьмо серйозними. Ну... Так от питання. З твоєї точки зору, з того, що ти сам бачиш, відчуваєш і так далі, наскільки, тобто ми маємо ситуацію, коли по факту зараз вони, що таке мобілізація, це вже коли тебе не питають, хочеш ти в армію чи не хочеш, хочеш ти заробити собі там мільйон рублів чи не хочеш. Ні, ну я так розумію, що у них по основній масі військовослужбовців, задіяних в війні, так і було, просто це були, ну, це було регулярне військо, власне, яке перебувало на службі, власне, ну, на регулярній основі, контрактники так звані. Зараз будуть мобілізувати, відповідно, не контракт. І отут виникає питання, от як тобі здається, тому що це теж дуже улюблена теза зараз, яка постійно звучить, що та ні, не будуть іти воювати, ані там демотивовані, ми їх всіх там розгонимо чи ні. Які вони? Чи готові вони воювати? За що вони будуть воювати? Чи будуть вони воювати? Ну от, я зараз не про військовий аспект, я саме про морально-психологічний. От як тобі здається? Я не то, що був якимось таким аж москалознавцем. Москалознавцем, хорошо, да. Треба бути всередині там процесу. В росіян треба питати, що у них там в головах твориться. Я поняття не маю. Ну, звідки я маю от це знати? Бо ти... Ну, чатики, наскільки я там дивився сьогодні, у них вже вибухають від полум'яного бажання, бажання йти помирати.
в степах Донбасу, але ну вони по-любому можуть набрати цих 300 тисяч. Ні, наберуть, наберуть. В цьому сумнівів нема. Ну просто мені здається, що ті, хто прям егегей, ну вони вже тут мали б бути. Або вже там мали б бути. Ну, якщо, ну я так розумію, коли оголошується мобілізація, значить вже все плохо. Ну, хотілося б на це сподіватися, насправді. Ну, це такий для мене сигнал, але це, ну, це просто я зі сторони сижу, дивлюсь, от дивлюсь. Просто дуже цікаво. Дуже сподіваюся, що це, скажімо, почне точити режим російський зсередини. Сподіваюсь. Але не знаю, чи це стадо, не факт. Ну, ти ж був вже достатньо дорослим, коли були часи Афганістану там, і так далі. Тобто ти пам'ятаєш всю історію ну, більш-менш? Ну, скільки там мені було років? 12-13, щось таке. От як там наростала пружина незадоволення, що не подобалась війна і так далі? От мені воно цікаво порівняти. Все, це ж Радянський Союз був, воно за межі кухонь не виходило. Ну, там робили все, щоб тільки в армію дитина не потрапила, бо потенційно дитина, відповідно, могла потрапляти в Афганістан. Тобто, коли почалася афганська війна, оце от у батьків стала задача номер один – відмазати в Радянському Союзі, відмазати від армії. Любим шляхом, там, любим способом. Угу. Бо ну, будь-хто міг зразу піти в Афганістан. Ти думаєш, зараз буде те саме? Ну, напевно. Ну, квитки в напрямку Туреччини і Єревана вже розкуплені там до видимого горизонту по датах. З Росії мається на увазі. Тобто, ну, безумовно. Там вже всі намагаються втікати з цієї країни. Питання в тому, що їх 140 мільйонів. Куди я ж? Думаю, менше набагато. Де ж вони стільки літаків, бідаки візьмуть? Ніде. Грошей немає, літаків не вистачить, вже враховуючи санкції, ну то таке. І більшість не встигне втекти. Просто, я ж кажу, мені дуже цікаво ну, пробувати хоч якось прогнозувати. Я розумію, що дуже складно прогнозувати грабів. Щоб прогнозувати Росію, треба бути серйозним психіатром, а я таким не є. Ну це хіба, ти розумієш, ти вважаєш, що їх поведінку не можна ніяким чином, скажімо так, проаналізувати і пропрогнозувати? Тобто, наскільки, от, ну, грубо кажучи, розумієш, тут є там кілька даних, тобто є, звичайно, все більш погана економічна ситуація, яка зараз ще більше буде погіршуватися. Ну, вона там, слухай, давайте, от без шапку закидай. Скільки долар зараз в Росії? Я не слідкую, тому що... В районі 60. А це не має ніякого значення. Його можна купити, він є в продажі. Майже не можна. Ну, він просто ні... Це вони якось там силами своїх запасів, у них цих запасів золотовалюти багато. Та їм багато. Долар не треба, бо ти за нього нічого ну, не так, купиш. Так, нічого не купиш. Але ну, паніку збили в людей, в себе там. Угу. Долар вже ж там щось по 200 у них був. Ну, 200 не був. На чорному ринку, там ну, 150, таке. Щось таке. Там вже іпотечники викидувалися з вікон, а потім такі, ей, яка ж... Куди назад по 60? Я на що з вікна викидував? Я не знаю, слухай, повторюю, задача наша знищення Російської Федерації. Будуть там такі настрої чи інші настрої, цю задачу нічого не відміняє. Просто якщо їхні настрої прискорять цей процес, ну шикарно же ж. Добре, тоді давай от ще одну тему. Я думаю, вибачте. Я думаю, що найближчими днями ми побачимо. Там же ж вже сьогодні якісь там мітинги у них плануються. Ой, я в це не вірю. Абсолютно вірно. Але побачимо. Ну, все одно в час соціальних мереж оці всі настрої, вони ж будуть вилазити все одно. Це ж не Радянський Союз, що ти сидиш на кухні і кому ти щось скажеш. Ну, крім там сусіда, який на 100 грам зайшов. А тут... Який сексон, не? А ти, ну так. Да. А тут... Ну, поки вони не закрили соцмережі. Я, до речі, цілком очікую, що це може бути. Ну, це було б, насправді, з їхнього боку, це було б дуже логічно. Просто нахер закрити всі соцмережі. Ну, я думаю, все попереду. Ладно, менше з тим. Добре, тут я з тобою погоджуюсь, що нам своє робить. Ну, кажу, я... Хто я такий, щоб аналізувати росіян? Не так. Що я тобі поганого зробив? Щоб аналізувати? Що ти мене заставляєш аналізувати, розумієш, цих істот? От коли ти напишеш зовсім скоро наступну нову пісню, угарну,
про росіян. Я на тебе подивлюсь. Я тобі нагадаю твої слова. Ладно, давай спробуємо от про що ще поговорити. Оця тема мене особливо цікавить, враховуючи той факт, що ти людина дуже дотична до того. Що ти людина, не? Да. Чи знаєш ти, що ти людина. Ну, я до чого веду. От коли оцінювати, скажімо так, якусь певну творчість навколо військову, яка вже можна аналізувати, вже майже 7 місяців війна триває, в Україні, у Русні, то треба сказати, що у нас просто вибухи креативу, дуже різного. Тобто є, звичайно, і всякі купа грубих, що називається, таких поділок, які, окей, менше з тим. Є і дуже класні там поп-треки, є дуже багато класного гумору, насправді, весело. У нас дуже класно, багато меметики, відповідно, і так далі. Коли ти дивишся на Русню, у них просто практично немає ні гумору. Вони, в принципі, не жартують про війну, у них немає, вони не сміються. Немає війни. Поясни, будь ласка, от як так відбувається? Чому? Я думаю, що у них немає війни. Поясни. Тобто в суспільній свідомості. Путін і компанія зробили все, щоб Росія не відчувала, що є війна. Угу. Тобто там какая-то от спецоперація. Все. Тобто у них війни немає. Тепер буде. В Москві, в Петербурзі у них немає війни. Тепер буде. Тепер, напевно, буде. Чудово. Подивимося на їхні мемасики. В пакетах. Да. Просто я хотів тебе... Мені цікаво, чи заборонять в супермаркетах у них питатись, пакет нужен? перепитувати будуть, вам який? Той самий? Ні. Нема. Просто я не знаю. Російське населення, я переконаний, до сьогоднішнього ранку воно, в принципі, не відчувало ніякої війни. І слід сказати, що і влада Росії все для цього зробила. Тобто, где-то там, какая-то операція на Україні. Угу. Там какие-то нацисти, що там ми там делаємо. Шойгу, скільки сказав у них втрат сьогодні? 5900 з чимось. 6 тисяч, грубо кажучи. Поэтому треба мобілізацію. Тому Росія, тому треба ще 300 тисяч, бо 6 тисяч у нас чомусь загинуло. Логічно. Дайте ще 300. Тому я думаю, вони до сьогоднішнього ранку, до цього виступу Путіна, навіть не так, до перших приходів воєнкомів, це буде не сьогодні, сьогодні воєнкоми бухають. Уже ходять? Уже ходять. Я думаю, вони сьогодні цілий день будуть бухати. Вони походять, потім побухають. Це бінго. Да, саме так, да. Там, знаєш, там золоті ципури. Це життя удалась. От тобі і меми, бачиш. Це ми їм зробимо, ці меми, я думаю. Лежать на бабках. Із Breaking Bad, оця історія. Просто я хотів твою думку експертну, як сатирика. Як сатирика. Да. Все-таки, давай не забувати, ти не тільки воїн, ти ще й сатирик. Воїн-сатирик, як звучить, так? Бойовий сатирик. Зараз обідно було. Я ж не бойовий, не інший, а сатирик. Я до чого веду? От якщо спробувати проаналізувати взагалі почуття гумору, як таке, у Русні і у нас. Тобто раніше ж у нас всі там угорали по російському всякому лайну, всякі там їх там прожарки, хірарки, там стендапи, шмапи. А воно у них все працює. Так, але ти зверни увагу, які... Але тематики війни нема. У них це спецоперації, там нема в жодному гумористичному шоу. Бо я, в принципі, все одно відслідковую всі ці речі, тренди, що там відбувається по гумору. У них нічого не зникло, крім там тих, що виїхали. Виїхало чимало? Там дуже багато, стендаперів в основному дуже багато виїхало. І, між іншим, до їх честі, вони, дуже багато з них, всі свої концерти, збори, вони відправляють... Біженцям. Help Ukraine, там якийсь фонд вони створили, допомагають. Я не вникав глибоко, але, слухай. Вимолюють прощення це. Чудово. Тебе щось не влаштовує, мене все влаштовує. Мене ні, я не вважаю, що є хороший русський. Я люблю русських. Хороших русських нема, але поки перераховують, живи. Так от, чого я? Там в гуморі цієї тематики немає, в принципі. Чи можна говорити, що, дивись, якщо просто, я, по-перше, нагадаю, що от за останні шість, воно раніше почалося, але от з початком війни, як це не парадоксально, відбувся просто фантастичний вибух українського стендапу.
Тобто, може, я не мав часу це відслідковувати. Я розумію. Можеш мені повірити, я це відслідковую постійно. Тобто, раптом виявилося, що от коли навіть молодь перестала дивитися це лайно російське, виник попит, і він тут же був зразу накритий. У нас з'явилася велетенська кількість крутого, якісного, упитому українського вже стендапу. Допускаю, але кажу, я тут я не готовий щось сказати. Я не мав часу і бажання, якщо чесно, щось дивитися. Пробував деколи там щось включати. А розумію, що я це щось дивлюся, але я не розумію, що я дивлюся навіть. Угу. Бо голова про щось інше там думає. Це само собою. Тому, сорямба, я кілька днів віддихаюся, спробую пірнути у контент. Угу. Тоді зможу щось. Контент і контекст. І контекст. Але якщо брати все-таки історію саме, навіть без відносно цього. От якщо порівняти почуття гумору русні, над чим вони жартують, над чим жартуємо ми. От, грубо кажучи, чи є якась різниця? Тобто, знаєш, от питома, от кожен народ, наприклад, у нього є свої якісь там особливості. От тут уже дуже, тут, я думаю, ти можеш про це говорити, в незалежності від того, які тут тренди останні місяці йдуть. Тому що, зрештою, у тебе вже достатньо велике око. Слухай, насмотреність, наглядність ока. Якісний гумор, він по-своєму одинаковий. Мається на увазі, якщо він якісний. Угу. В тому сенсі, що він завжди на зломі. А хіровий гумор, він завжди теж одинаковий. Він завжди в лоб. Угу. Хороші гумористи є і в Росії, хороші гумористи є і в Україні. А от є якісь питомі речі, про які більше... Питання в тому, що зараз в Україні все поставлено, в тому числі гумор, все поставлено на рейки перемоги. Якщо це щось не кончене. Звичайно. Тобто все працює для перемоги, в тому числі гумор. А в Росії ні, от і вся різниця. Тобто ми там далі жартують про тьощу, Кавказців, про кавказців в Росії, давай, іди, пожартуй. Кстати, да, вже не жартуєте. А то там кавказців... сказав, брат, і тебе, брат, сразу і прийшов. Брат, ти іди, пожартуй в Росії про кавказців. Це, до речі, для мене дуже цікаве питання, як так от у них так вибудовано суспільство по-дебільному, да менше з тим, дай Бог їм удачі в цьому. Хай далі розпалюють свою міжнаціональну ворожнечу. Має турбувати і тебе, як у них вибудовано суспільство. Має цікавити зникнення, припинення існування цього суспільства. Так от знати треба для того, щоб допомогти їм зникнути. Розумієш? Кавказ нам в помощь. Хай вони ненавидять одне одного. Я вважаю, що насправді, до речі, цікаво, чи ти... Чи ти зі мною погодишся, що насправді... що насправді ключ, дуже багато хто, до речі, там бачає в якихось складних матеріях, як можна розбити Росію. На мій погляд, побутова ненависть. Побутова ненависть їх має знищити. Тобто там слов'яні, кавказці, там геї, євреї, там от це всіх треба унічтожити і так далі, і так далі. І так далі. От такі от лінії, ми ненавидимо Москву, тому що вона все жре там, ублюдки московські, а ви там, типу, якесь говно там провінціальне. І оце все розпалювати буде ідеальненько. Що мене завжди дивувало? Но! Він може виговорювати стільки букв за такий короткий проміжок часу. Так. В шоці. А ти не вмієш, так? Історично... Да ладно, не прибідняйся. Історично так склалося, і в цьому є якась, напевно, логіка. Не тільки історична, а в принципі, навіть з механіки якоїсь. Що кожна імперія, вона себе розвалювала починала розвалюватися все одно зсередини. Угу. Так, можливо, там останньою краплею її розвалу могла бути якась зовнішня інтервенція. Там, умовно кажучи, як з Римом і варварами. Угу. Там, чи. Але вже на момент, умовно кажучи, варварської інтервенції на територію Римської імперії, Римська імперія настільки зігнила зсередини, що це було просто картковий будиночок. Ткни, і він розвалиться. І саме з Росією, секрет розвалу будь-якої імперії, Російської Федерації в тому числі, це гниль зсередини. Коли по наших позиціях, слава Богу, прилітають болванки, а там замість вибухівки бетон. Боже, для чого бетон саме туди клати? Тому що хтось з комуніздів. Гроші на вибухівку. Так, а що саме або бетон? Саму вибухівку і продав кудись її. Угу. А
В болванку залив бетон. Таке було на ваших позиціях? Ну, на сусідніх було. Да. І саме бетон? Ну, просто цементом залита болванка замість тротилу. Капець. Там, піротехніки її вскривають, а там цемент. Це, звісно, чудово, нічого не скажеш. Ну, це просто така якась дуже дрібна ілюстрація, але ну, ми ж бачимо, що армія Росії виявилася геть не такою армією, яка існувала, скоріше за все, в голові Володимира Володимировича Путіна, щоб він здох. Вона значно слабша була, виявилися, наскільки мені там відомо, величезні крадіжки в російській армії, там полетіли пагони, ну і чудово. Тобто імперія пожирає себе зсередини. Ну, дай Бог їй удачі в цьому, від щиро побажаю. Справа бути отим пальцем, який штовхне цей картковий будинок. Ну і не можу на сам кінець задати тобі ще одне питання. Богдан постійно тролить мене, що я, значить, не люблю галичан, це брехня. Сам факт, що я сижу з ним за одним столом, друзі. Сьомий місяць війни, він далі довбе. Я жартую. Насправді, я тебе от що хотів спитати, і це достатньо, до речі, абсолютно серйозне питання. Абсолютно очевидно, що зараз за ці місяці відбувся величезне таке перетікання населення в країні. Тобто, ну і на певний час, на жаль, воно буде продовжуватися, тобто, грубо кажучи, рух сходу на захід. Я думаю, не певний час. Я думаю, що деякі процеси будуть незворотні. Власне. І виходить у нас дуже цікава історія, що, по суті, саме Захід перетворюється на нову таку... На хаб такий серйозний, економічний, да. От мені дуже цікаво, от твоє рідне місто Трускавець, там, яке, до речі, теж це не тільки курорт тепер, це реально величезний центр. Багато чого, про що ми раніше думати не могли. От що це змінить в країні? Як це взагалі? От, як будуть відбуватися процеси, ну, певної, напевно, асиміляції своєї точки зору? По-перше, я думаю, що в зв'язку з цим дуже скачково відбудеться українізація. Так. Ну, тому що біженці зі Сходу, так чи інакше, вони потраплять в питому україномовне середовище. І середовище, чого не було до 24 лютого. Ну, було, але ну, так, практично на рівні анекдотів. Середовище агресивно налаштоване до російської мови. Тобто, якщо раніше ця агресія вона була така більше жартівлива, то зараз ну, жодних жартів. Ні, ну, і це, звичайно, їх заставить асимілюватися помаленьку, переходити на українську, і чудово. А діти вже по-любому будуть розмовляти українською, і це, якщо можна в цій жахливій ситуації шукати якісь позитивні моменти, це позитив. Традиційно слабка індустріально Західна Україна дуже підтягнеться. Уже підтягається. Захід України дуже підтягнеться в цьому сенсі. Ні, ну підтягнеться, це все ще триваючий процес. Плюс, я думаю, дуже багато офісів так переїде і на, не тільки на Захід України, і відповідно перереєструється, відповідно, додаткове грошей. Надходження перетече з Сходу і центру більше на Захід України, і це дасть, ну, це серйозний думає поштовх для трансформації Заходу України. Тобто Галичина перетворюється? На що вона перетворюється? На галицький п'ємонт справжній? Ну, то, що завжди і було. Ну я ж чекав, коли ти нарешті щось таке скажеш. Підзаборник. Так що, ви будете топити, щоб, коротше, Львів став столицею України, да? Ні, навіщо? Чому ж ні? А на що мені, щоб центр прийняття рішень був у Львові? Нехай вам тут в Київ прилітає. От вони, друзі. От про що я кажу, а потім про це ще каже мені, що я не люблю галичан. Це неправда, я їх люблю. Але подивіться на нього. Вибачте, армійський гумор, він чорнушний. За нами тільки хірурги. І патанатами. Ті трошки далі. По почуттю гумору. Знаєш, що чорний колір – це колір з найбільшою кількістю відтінків. Серйозно? От як не дивно. Ти думав, що а чорний та й чорний. Чорний колір – це колір з найбільшою кількістю відтінків. От якщо брати чорний гумор, то після військових тільки хірурги, а за ними вже
Процишин. Ну що тут сказати, друзі? Поважаємо Богдану Процишину. Сказати завжди треба, друзі. Вірте в ЗСУ. Ну, всі. Десь один друг, який залишився біля екранів і досі дивиться нас, тому що в нього поламався пульт. І ще пан майор з відповідного відділу, він слідкує, ти ж розумієш. Бажаю здоров'я, кстати. Вірте в ЗСУ. Допомагайте ЗСУ. А ви здивуєтеся, скільки є способів допомогти справі перемоги. Якщо ви сидите і думаєте, ну що я можу допомогти? Повірте мені, є стільки речей, яких армія України потребує, вас це здивує. Знайдіть волонтерський центр, знайдіть знайомого, зрештою, який служить зараз у війську, спитайтесь, що тобі, друже, треба. Допомагайте ЗСУ, вірте в ЗСУ, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. А ще, друзі, підпишіться на канал Богдана Процишина, чекайте, він скоро, я так думаю, ще якийсь заведе. Ну це так, по секрету. І я думаю, пан Богдан скоро нас порадує багатої кількості крутої творчості. Дякую тобі дуже, що знайшов час. Тобі дякую, що запросив. Своїй, як це говорити, напруженому графіку, да, зайти, так сказати, на ганьочок. Це був Богдан Процишин, бойовий сатирик. Хорошо, я придумав. Ладно, окей, я помщусь. Пам'ятай, у мене є табельна зброя. Я не свій, в тебе є YouTube канал, от що найгірше. Оце і доступ в інтернет. От що мене лякає у всій цій історії. Отже, Богдан Процишин. Знаю, де ти живеш. Оце це взагалі, друзі. Ну про це ми казати не будемо, бо це вже попахує справжньою такою масакрою, як то кажуть на Галичині, друзі. До зустрічі, побачимось, почуємось.